Як ми оновлюємо розум? Як Христос? Думаємо, як Христос? Сіємо слово, слово, слово. Ми створені так, що ми можемо це робити. Обновлення розуму. Ви знаєте, дуже багато зараз інформації для християн. Ми всі так багато знаємо. Направду. Стільки проповідей, відкрито, нема ніяких заборон. Все для нас. Знаємо багато. Проте на рівні розуму нашого. Ну, хто з нас не знає, що ранами Ісуса Христа ми є зцілені? Ну, хто не знає? Всі знають, всі. Всі знають. Проте продовжують бачити себе хворими. Знати знаємо, але продовжуємо бачити себе хворими. Знання маємо, але не даємо цьому знанню міняти нас. Спосіб мислення не міняється. А повинен помінятись. Хочу зупинитися на цьому слові, щоб ще дати вам більшого розуміння. Спосіб мислення. Він має оновитися. Колись розказувала цю байку, але вона має якраз пояснення способу мислення. Ми знаємо песиміст, оптиміст. Ми це вже нам пояснювати не потрібно, але розкажу вам про двох жаб ще раз. Одна з них була песимістка, а друга оптимістка. Так от, ті дві жаби попадають в велику бочку молока і починають там карабкатися, плавати. Намотують круги. Ну і жаба-песимістка вже на якомусь там колі стомлюється і каже: «Ні, ми не виліземо з тої бочки ніколи, не буду я більше отут кола намотувати, я тону». І втопилася в тому молоці. А оптимістка: «Ні, каже, я далі буду продовжувати, я знаю, що вихід є». І вона намотує в тій бочці по колу, лапками своїми бултихається. А що робиться з молоком, коли його так калатають? Скисає, робиться масло, ота тверда поверхня підлізла під її лапки. Вона вперлася, хоп, і вискочила з тої бочки. І ось. Такий в неї був спосіб мислення. Який у нас має бути в нового творіння, нової людини, спосіб мислення? Відповідь ви знаєте. Який? Як у Христа. Як у Христа. Бо Христос живе в мені. І я нова людина. І я мислю, як Христос. Зрозуміло. Знання маємо? Сьогодні знання маємо. Над способом ми будемо працювати. Все, що ви мислите, а ви мислите весь час. І кожен день, вчора було слово, що 20 тисяч мозкових клітин вам ще додається. Ще раз, що відмирає, а Господь вам додає. І ми це все заповнюємо способом мислення. Чиїм? Христовим, Христа. Як Христос, так і я. Як Христос, так і я. Як він мислить щодо хвороби? А ніяк, її просто в нього немає. Немає, вона йому не належить. Він здоровий, Христос здоровий, він ніколи не хворів. Немає ніякої хвороби у Христа. Який в мене спосіб мислення? Ісус мене викупив від всякої хвороби. Як викупив? На Христі. А що далі? Поселився в мені.
Я маю тіло Христа. Здорове! І ми сьогодні ще це приймаємо, щоб ви ще раз укріплялися в тій істині. Це мій спосіб мислення. Я здорова, а усяка хвороба мені не належить. Чому? Тому що вона не належить Христу. І не належить мені. А я і Христос. Моноліт. І ніщо написано не вирве вас з того моноліта. Міцно тримає, нас Дух Святий тримає. От так от, в кулак. Я і Христос. І такий наш спосіб мислення. Да, сатана хоче нас розірвати, роз'єднати, відокремлити, натицькати нас всякими думками непотрібними. Звичайно, що хоче. І він це робить. Але ми дивимося на це очима Христа. А як Христос дивиться на це все, на це всі стріли лукаво? Як він дивиться? Знаєте, як? Як переможець. Бо він переміг це, він вже переміг це. Будучи праведним, взяв всі наші гріхи і пішов на хрест. І все він переміг, усі стріли лукаво, усі його задуми, все переміг. Бо він був праведність, яка забрала усі гріхи і понесла на хрест замість нас. Він переможець, він переміг. Він забрав ключі від смерті в сатани. Він забрав владу, яку він нас забрав. Він все в нього забрав. Переміг, переможець. Який наш спосіб мислення? Як переможця. Ми переможці. Чому ми переможці? Христос мені. Він переможець. Я як Христос. Він переміг, я переможу. Він переміг, я можу перемогти. Я йду, я наступаю. Я протистою дияволу. Не дамся. Алілуя, Господь Бог. Хочемо ми часто, часто хочемо, як християни, знаю по собі, щоб дуже швидко в нас все це відбулося. Господі, отак, щоб швидко. А ми вчора говорили, що потрібно сіяти в себе, щоб воно проростало, і це якийсь час. Але факт у цьому, щоб ви знали, що проростає зерно. Зерно Боже проростає, воно сильне, і воно проростає. Таке слово. Як ви про себе думаєте? Ми вже говорили. Як Христос. Дивіться, в Старому Завіті є прекрасна історія про єврейський народ, вихід його, як він йде в свою обіцяну землю. Ми знаємо цю історію. І дуже, от зараз просто так думками направтеся туди, вже підійшли ми під обіцяний край. І висилають розвідку, щоб подивитися, хто там. Серед них є Ісус Навин, Халев і ще інші представники з племен ізраїльського народу. От вони пішли в це обіцяне місто, в цей край подивитись. І Слово Боже далі нам говорить. В числах 13 розділ 33 вірш. Я зачитаю. І там, коли вже повернулися вони і розказують, що вони там бачили. І там ми бачили велетнів, синів, Енага, з роду велетнів. І були ми в своїх очах немов та сарана. І такими були і ми в їхніх очах. Немов та сарана. Знаєте, що таке сарана? Саранча, сарана. Це ясна річ, це не слова Ісуса Навина, тому що він говорив протилежне. А це одного з представників племен, який розказує, ми були, як та сарана. От такими вони себе бачили. Як часто ми, християни, бачимо себе от такими немічними, хворими, по нас товчуться. Чому? Бо ми себе такими бачимо. І це слово чітко говорить. Що в результаті цього було? Знаєте що? Не пішли вони в обіцяний край. І ще ходили по тій пустелі, поки всі не вимерли. Хто так думав? Знаєте, до чого це привело? До смерті. Вибір за нами. Як ви будете про себе думати? Як думати про себе? Я вибираю, як Христос.
Я знаю, що в кожному зараз вибір це є. І кожен з вас вибирає. І сьогодні хай це буде таке рішення у вас. Я вибираю думати як Христос, бути як Христос, стати тим новим творінням, чітко йти по тій землі, доки мене Господь тут водить, як Христос, як переможець. Апостол Павло далі говорить, наставляючи нас, Римлянам 12:2. Не, ще стоїть слово «і», дуже важливе слово «і». «І», бо це є продовження. Слово «і» – це зв'язочка, от така маленька. «І», «і» – не пристосовуйтесь до цього віку. Важливе слово, я зараз ще про нього поговорю, про це слово. «І» – не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля. Дві крапки. Що є Божа воля? Це йде далі, зараз пояснення. Добре, приємне і досконале. Це є воля Божа. Добре, приємне і досконале. І зараз слово «і» – не пристосовуйтесь. Не пристосовуйтесь до віку, до світу цього. Ще є в поясненні цього слова «не набирайте», таке докладне пояснення цього слова з грецького, «не набирайте форми цього віку», «не набирайте форми». Знаєте, як берете формочку, заливаєте там рідину, і та рідина, чи свічка, чи будь-що набирає форму. Так от, не пристосовуйтесь до цього віку і не набирайте форми цього віку. Як нам не пристосовуватись? Насамперед, буденщина наша. Чим ви засіваєте себе? Що вам цінне? Це тліюче? Якщо ви тим тліючим себе насичуєте, то ви пристосовуєтесь до віку цього. Пристосовуєтесь. Буду як всі. Всі і я там. Що я роблю? Я пристосовуюсь до віку цього. А якщо я пристосовуюсь до віку цього, то я не пожну отого, що є воля Божа, добре, приємне, досконале. Щоб я оце пожала, оцю волю Божу в своєму житті, чітко апостол каже, оновлення розуму. Оновлення розуму. Як ми оновлюємо розум? Як Христос. Думаємо, як Христос. Сіємо слово, слово, слово. Отак. Скільки можна, скільки ви можете це робити? Ми створені так, що ми можемо це робити. І якби ми не могли бути як Христос, то б не було б цього написано. І апостол Павло, який насамперед, будучи вже людиною після Ісуса, після смерті Ісуса, він це пережив на своєму житті і чітко дає нам це пояснення. Ми маємо все для того, щоб бути як Христос. І не пристосовуватись до віку цього. Тобто, дивимося так, маємо сусідів. Що там сусіди роблять? Що вони роблять? Ну, різні сусіди. Дай Бог кожному з нас сусіда Божого чоловіка. Будемо молитися за таких сусідів, будемо мати їх. Але ми маємо дивитися на них Божими очима. Не пристосовуватись, не робити все, як той сусід, да? а навпаки, витягувати сусіда, і ти будеш до мене мою форму набирати, Христову форму набирати, а не я буду пристосовуватись до тебе, бо так говорить мені світ. Робимо вибір, рішення за вами, за нами рішення. Ми люди вільні. Вільні. Можете вибирати. І робимо рішення. Буду пристосовуватись до віку цього. Знаєте, включаємо телевізор. Там всього, що треба, що не треба. Якби добре дивитися то, що треба. Но то, що не треба. Ви думаєте, воно просто отак от проходить? Та ні, сатана хитрий і лукавий. Він хитрий і лукавий. Він розставив ловушки кругом. Для чого? Щоб я пристосувалася до віку цього. А я не хочу. А я не хочу пристосовуватись до віку цього. Я роблю рішення. Я не буду. Я зробила рішення в своєму житті. Я не буду насичувати. Бо я це сприймаю так, як засіваю свою ниву.
Я сприймаю це конкретне насіння, злоякісне. Злоякісне насіння. Воно вам не принесе життя, тому що так написано. Не дасть воно нічого, воно тлінне. Воно мертве. Мертве дасть мені мертве. Я не хочу цього. Зачим воно мені? Я не пристосовуюсь до віку цього. Я роблю вибір. Там інші закидають, ой, ви вже там релігійні фанатики, як собі там хто говорить. Це мені все рівно, що хтось говорить. Мені все рівно. Я не реагую на ті слова. Я просто знаю корінь зла. Я дивлюся на це, як Христос. Я думаю, як Христос. Ну, буде Христос це дивитися? Та ясна річ, що не буде. Він противиться тому. Воно йому противне. Чому противне? Тому що це гріх. Тому що там несеться смерть. Тому що це стріли лукавого. Він свої напасті всюди поставив, щоб спіймати нас і пристосувати. Христос проти цього, і я проти цього. Вибір за нами. Дивіться, воля Божа, добре, приємне, досконале. Я колись зупинялась, добре, приємне, досконале. Це кожному, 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 кожному. Тут не сказано, що тільки для одних, для інших ні. Ні, це для нас добре, приємне, досконале. Якщо в моєму житті я не бачу ще того доброго, приємного, досконалого, якщо я ще не бачу. Іншими словами, царство Боже, це і є царство Боже, воля Божа, добре, приємне, це є царство Боже. Якщо я ще цього не бачу, значить що? Хоп, оновлення розуму, далі, далі, йди далі, оновлюй розум далі, як Христос, старайтеся, робіть зусилля, а написано, силою береться, а приходить непомітно. Але силою береться, бо я маю вибір. Я можу поступити, сісти зі всіма і дивитися то, що там йдеться, чи робити то, що світ робить, а маю вибір не робити цього. Вибір за нами. Але я знаю просто, що якщо я не буду пристосовуватися, я пожну. І пожну таке. Таке, яке? Добре, приємне. І дуже мені подобається слово «досконале». Хто досконалий? Христос досконалий. Ми хочемо, щоб швидко часом, от нас все то швидко, але знаєте, мислення наше, читаю, передує, є першим, а далі йде проявлення. Мислення передує проявленню. Мислення наше передує проявленню. То, що ми мислимо, це ми будемо бачити в нашому житті. Які твої думки, пише Слово Боже в притчах, такі і ти. Мислення перше мислення. Що я там понапихала? Що я там думаю? Оце, що я думаю, оце буде проявлятися. Приклад. Апостол Павло, друге післання Коринтян, 8 розділ, 9 вірш. От ми зараз пороздумаємо над тим віршом. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради вас Він, Господь, став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. Як багато ви знаєте інформації, маєте інформації саме про те, що Господь зубожів, щоб ми були багатими. Інформацію знаємо. Багато що використовують. Так. Знаєте що? Чим більше ви пожертвуєте, тим більше ви отримаєте. І люди біжать, віддають, що мають, і останнє. І в результаті кризис. Що відбулося? Люди вроді поступили так, по слову. Все. Ділами поступили. А де лишилося їхнє мислення? Мислення первинне. Не спішіть віддавати все, поки вас ось тут не посіється і корінчик не проросте у тому слові. Спочатку корінчик, потім діла ви побачите. Но люди вхопили, в того, бачиш, той так поступив, йому так є, і я так поступлю.
І вони дивляться на інших, роблять те саме і крах. Чому? Так зерно не проростає. Коли я посіяла цей вірш в себе, як коли я знаю, що Господь мій зубожив, я над тим роздумувала, я тим живу, я тим дихаю, поки це зерно в мені не пустить корінь. А як зерно пускає корінь, я кажу, як благодать тут почала проростати, і ми вже побачили по людях, як вона діє. Алілуя! Це була велика радість для нас, тому що я побачила, як слово зерно пустило корінь, і як почалися відбуватися кругом і зцілення, і благодать, і мир в домах. І далі буде, ще більше буде. Тому що слово має пустити корінь. Що таке корінь? Мислення. Ваше мислення первинне, воно має змінитися. Ви повинні думати вже як багатий. Отут я вже знаю, я багата, хоч я не маю ще то. Але я вже тут бачу, я вже поступаю як багата. Я вже не піду на секонд-хенд, не буду. А якщо буду, то всі все рівно будуть знати, що це коштує великі гроші. Ну, я не буду, ви розумієте, мислення, ти починаєш рухатися як багатий, ти поступаєш як багатий, от тоді слово це проросло в тобі, і я жертвую, і я знаю, що мені буде в 100 крат. Ви не раз чули такі свідчення, чи в 10-ро? Но поки мислення не змінилося, поки ви не думаєте, як Христос по тому поводу, не переживайте, роздумуйте, перебувайте в цьому. Не дайте лукавому викрасти це від вас. Ви почуєте, ви побачите. Ось тут змінилось. І ви будете бачити діла, які будуть проявлятися навколо вас. Запам'ятайте це. Оновлення розуму. Це відбувається, оновлення розуму. Поки воно не відбулося, я йду, шукаю, беру силою, оновлюю себе, заставляю. Якщо десь стикнуся в тверде, нічого, трошки лоба наб'ю, але я знаю, що я пройду, проламаю. Чому? Тому що зі мною Христос, Він все переміг. Йду далі. Ну, впала трошки, Господня рука не випустила мене. Встала, підняла, пішла далі. Йду, як Христос, бо Він переміг. Мислення оновлюється разом з Христом. Самооцінка. Мислення контролює наші емоції. Ми говорили про це, зараз ще раз хочу трішечки. Мислення контролює наші емоції. Нам не так просто дається любити. Любити того, кого ми не хочемо любити. Нам це тяжко дається. І не будемо, маючи знання, говорити «люблю всіх». Та не люблю всіх. Та не люблю всіх, що буду лукавити. Но хочу любити. І знаю, що роблю в тому дуже кроки такі, бо знаю, що Христос полюбив. Я знаю, що Він думає по-інакшому. Я знаю, що в мені. Я знаю, що мені треба полюбити ту людину. Хоч я її не люблю на даний час. Вибір. Думаю, як Христос. Думаю про ту людину, як Христос. Боже, Христос, що ти про нього думаєш? Він ж негідний. І ти. Господь каже, я так не думаю. Чому ти так не думаєш, Христос? Тому що я вже переміг ті всі гріхи, я з цим покінчив там, на Христі. Я вже з тим покінчив все. Я вже все зробив, щоб я про це більше не думав. І він не думає про це. Господи, а що ти думаєш? Думаю про нього, омитий, в моїй крові, очищений від усякого гріха, праведний. Вибери мене. Ось що я думаю. Вибери мене. Стук-стук. Вибери мене. Ось що я думаю. Тоді я дивлюся на ту людину іншими, я Божими очима тоді дивлюся. Господи, як що стук-стук. Я знаю, що тут на землі ти нас поставив, нас, своїх дітей Божих, щоб ми... Ти працюєш над тим сердечком, я знаю. Ну, коли ти стукаєш, я маю теж там підійти, бо ти в мені. І коли настає, коли ми тут темряву зв'язали, привіт, Христос прийшов. Алілуя, приймай. Двері відкриваються, людина приймає Христа.
народжується зори. Отака любов Божа. Така любов Божа. Отак я маю любити усіх. Отак я маю любити усіх. Навіть не буду казати кого. Всіх. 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 Отакими очима. У нас мають бути думки Христові. А він так думає. Інакших думок в нього немає. Бо він полюбив кожного. Бо віддав свого сина за кожного. За кожного. Бо полюбив нас. Бо полюбив нас. І тепер поселився в нас. Тому любити важко. Але можливо. І робимо це з Христом. Тому емоції мої контролюються. Ким? Христом. Його помислами, його думками. Амінь на цьому. І коли ви будете мати належну, я казала, не самооцінку, слово самооцінку належить психологам і всім тим вченням. Це не є Боже Слово. Бог ніколи не створив нас, щоб ми собі самі по собі росли і жили і так далі, без Бога. Ні. Бог нас створив для себе. Для себе. Ми створені для Бога. Відповідно, ми залежимо. Мені подобається така залежність до Бога. Ось така залежність мені подобається. І то не то, що залежність. Я кажу, Господь, Христос плюс Надя. Ух, все, одне ціле. От така залежність мені подобається. Христозалежність, христооцінка. Я хочу, щоб кожен з нас, будучи новим творінням, мав отаку оцінку себе, як Христа. Оцінюйте себе, оцінюйте Христа, який є у вас. Отака оцінка наша. І тоді зрозумійте, що благодать ми всі знаємо, знання маємо. Благодать через Христа. Ми всі хочемо благодаті. Ну, але ж вона через Христа йде. Інакше вона не росте окремо. Он там благодать, он там Христос. Такого немає. Слово Боже пише благодать через Христа. Слово через, ми колись з вами говорили, це дуже важливе слово. Через Христа. Де Христос? В мені, Христос, в мені. В мені. То значить, де благодать? Через Христа. Ось вона на моє життя. Ось вона. Алілуя. Ось вона. Тому що я без вас не уявляю собі життя. Я не уявляю більше життя, не проповідуючи, не говорячи. Колись мене не можна було випхати. Я ховалася там за спинкою весь час. А тепер я би не зійшла з цього місця. Але я дякую Богу. Нехай ця благодать буде вам видима у вашому житті повністю. Як вона буде видима? Коли ви зробите, скажете, Христос, ти в мені, а ось благодать, яка тече від тебе, ріками живої води навколо вас. Ми йдемо до цього. Ми оновлюємо кожен раз свій розум цьому. Оновлюємо. Я кожну хвилину свого життя, Господі, хочу оновлювати в цьому розум. Щоби, коли цей день настане, коли здійсниться то, що ми вже маємо нового чоловіка, маємо новий дух, дух Христа. Це та обітниця, яку Бог нам дав. Але ще Він нам дасть прославлене тіло. Це нас чекає там, на небесах. Поки що, Господі, я можу в дусі там знаходитися, скидати ті вінки, поклонятися Тобі, хвалити Тебе. Я можу це робити в дусі, бо в мене Твій дух, і я парю з Тобою. Але я знаю, що ще прийде той момент, коли Ти нам даш нові тіла, прославлені тіло. Тіло – це тіло і душа, це разом, це плоть. Прославлене тіло. І ми будемо всі там разом на небесах бачити вже тих старців, щупати їх, трогати їх тілами, відчувати їх. Це нам буде. Але зараз в нас так багато є тут, на землі. Нам Бог все це дав і посадив нас. І там ми можемо бути, на небесах у дусі. Оновлюємо розум в цьому. Кожен день, кожен крок, кожну хвилину свого життя ви побачите зміни. Це будуть реальні зміни. Робіть кроки, беріть силою. Що можете, беріть силою. Але не стійте, не лишайтеся на тому місці,
Я кажу, все, Господь, сьогодні я тут, але завтра я вже далі пішла. Кожен день я ще далі пішла. Я не хочу зупинитися на цьому місці, коли я от сьогодні тут. Я рухаюсь з тобою, тому що наш Бог теж рухається. Він не сидить на одному місці. Він нема, взагалі слова нема. Життя, життя. Ви не можете, як можемо собі уявити життя в коробочку чи як? Ну, нема такого. Я навіть уявити, мене нема такого уявлення. Це парить, це рухається, це Христос. І ми разом з ним рухаємось і побачимо, як ця благодать реальна, реальна тече від нас. Ми вже можемо це бачити, але я хочу ще більше, ще більше і ще більше. Амінь. Слава Господу. Слухайте, я не думала, що я буду це робити на всіх. Я хотіла, ну, якби говорити з Надією, але 2 тижні тому я була тут, говорили про емоції, про благодать. І я підходила на окрему таку розмову і молитву. І, скажімо, 15 років я увірувалась, я буду намагатись швидко говорити. 15 років увірування, і Бог піднімав мене зі стану ненависті, просто ненависті до всього абсолютно. І це проходило з моїми батьками, в моїй сім'ї взагалі, тобто я ненавиділа спочатку взагалі все. Бог мене піднімав, виводив, прийшов час, коли я зрозуміла, що свою маму я люблю. Але емоції мої, вони були не впорядковані. І Бог час від часу піднімав мені, поважай. Почитай. Я, Господи, ну як почитати? Ну, Боже, ну не можу, ну вона вот это, то. І все воно вирувало. І ми говорили з Надією. І ви знаєте, настільки вона чітко просто сказала мені, що каже, Христос тобі, і ти можеш владіти емоціями? Бо в мене якось оце було, що не можу я. От вона як скаже, от вона достане мене з самої глибини. Ну не можу я з ними справитися. І Надя мені чітко говорить, ти можеш. Знаєте, воно якось, ну, воно мене досягло. І ми молилися, і, ну, я ще там багато говорила всього, але от благодать. І я пішла додому, і я, ну, кажу, Господи, я хочу, і мене Бог побуджував, якби, вибачитись перед мамою, це мені коштує, і я не можу, і я, якби, не можу з собою овладати. Але я пішла з думкою, що я можу, Господи, я можу, Бог, я, ти мене до цього кличеш, я це розумію, я починаю молитися. Це я була в п'ятницю вечором. І вже в понеділок, якби, але я почала молитися за себе і молитися за маму. Боже, приготуй її серце, тому що я вибачалась перед нею декілька раз, але це було на рівні, да я, Господі, я знаю, як тобі привикла, ти така і є. І знаєте, і це знов травмувало, і ти думаєш, Боже, ну що ж ти не можеш увидіти, якби я хочу міра, а ти, от чому? Але моїй мамі ще 90 років, вона покаялась рік тому, розум не оновлений, характер, понятно, що я не можу вимагати від неї, мама, стань як ангел, просто, тому що це вже 90 років. Да? Тобто я мушу знизу йти, Бог мені це показував, що ти мусиш. І я приходжу, значить, в понеділок вона там пішла, я готую їсти, все, вона приходить, я, мам, садись, руки помой, значить, вона йде на кухню і така, да не хочу я потім вислушувати від тебе. Тобто вона мені бросає репліки. І оце в мені знову піднімається. І тут Надя. А Надя мені каже, зрозумій, кожне слово – це стріла лукава. Це не мама, це стріла. І воно так, якби в мені так, опа, а я так, ні-ні-ні. Я відвернулася. Я говорю, мам, садись. Я говорю, у нас є вечір, давай ми його по-чоловічески проживемо. Зачем? От у нас впереді вечір, говорю, там було много чого, давай ми це вибросимо, проживемо. Бог дає таку благодать. Ми сідаємо, я їй даю, вона їсть. І от я дивлюсь на неї, і такий всередині стан, якби я молюся. Знаєте, оце, Боже, де це время, як почати, Боже, як сказати? От таке середина. Вона їсть, і вона починає розговорюватися. Була на огороді, травка росте. У мене теж якби, оце відношення таке до травка росте. Думаю, Господі, тут люди, якби, наші емоції, у нас не вирівняні отношення, а тобі травка. Тобто, ну не могла я оце, воно мене зривало. Думаю, Боже, ті ліпісточки, ну все. Тут вона починає говорити, знаєте, я дивлюсь на неї, і вдруг мені Бог говорить, оце міра її щастя. В її 90 років це міра її щастя. Послухай. Травки, ліпісточки, посаділа 2 ряди картошечки, полила. Ну послухай, це її щастя. Ну я взагалі сижу така, знаєте, ну і слухаю, і дивлюся, вона розквітає в тій розмові, розквітає. Я там купила їй пирожне, вона любить, я їй поставила, на що у нас праздник, ми ждемо гостей. Я говорю, ні, мам, знаю, що ти любиш, я тобі купила. І знов-таки, як почати, знаєте, і Бог мені так дає, я говорю, мам, дай руку свою. Я так, якби, кладу руку на стол, і вона дає мені свою руку, так протягує, переворачує, не очень красиві пальці, там ногті у нього не в порядку.
А, Боже, я ж ще все і зображаю. Дает мне руку и как бы забирает. И типа, ой, рука такая, это вот. Я говорю, мам, дай, пожалуйста, руку. И она дает руку, и тут я как бы все, у меня слезы подкатывают, и я... Але Бог мне четко дав разумение. Знаете, я извинялась с ней по-разному, но тут я извинялась за то, что я ее не почитаю по слову. И я говорю, мама, прости меня, что я, говорю, не почитала тебя, и я была с тобой грубой, я была с тобой резкой. Знаете, и щось таке Бог робить, що вона піднімає очі і говорить, я тебе прощаю. И я готова была свалиться со стула. И она говорит, ты понимаешь, Люда, типа, я говорю, мам, я тебя люблю. Она говорит, я тебя тоже люблю, но мне очень больно, когда ты там со мной вот так. А я говорю, мама, а ты как думаешь, когда ты мне говоришь, мне не больно, у меня что, души нет, а вот то-то-то. Потому что она тоже позволяет, в общем. И она, вот я говорю, и она вдруг говорит, знаешь, ты меня тоже прости. Слушай, ты це щось. И я говорю, мам, у нас впереди есть дни, сколько тебе Бог отпустил, давай мы будем в мире. Она говорит, с этого момента, это ее слова, говорит, как с чистого листа. Я говорю, мама, как с чистого листа. Все, вот все, что было, просто в мусор, и у нас есть впереди будущее. И вот 2 недели, благодать такая просто, то есть я прихожу, я ее обнимаю, она вот там вчера, она уже встала, она приходит ко мне на балкон, и так, а я сижу, знаете, и есть расстояние. И я вижу, что она так, она вот пришла, чтобы я ее поцеловала. Я встала, мамочка, мамулечка, солнышко, такая благодать. Но вот это вот, мышление, что я могу. И Надя мне сказала, что она тогда проповедовала, что вот как бы плоды духа, плоды, которые от сатаны, да, и что наши эмоции. Что Бог как бы, он дает нам эмоции хорошие, сатана дает нам плохие эмоции, да, и что мы ничего не можем, ключевым тоже для меня было, без Христа мы ничего не можем. Я это слово знала, но я никогда не применяла его в сферу эмоций. Я понимала, что мои эмоции неправильные, я сдерживалась, я старалась, я намагалась, как-то по-разному. Но я никогда это не делала со Христом. И вот я когда ушла, я стала говорить, Бог, приди в эту сферу моей жизни, приди в мои эмоции. Я понимаю, что они неправильные, но я не могу без тебя. И вот все, на сегодня я понимаю, благодать течет, Бог дает. Между нами там даже был один момент, и я говорю, мамочка, зачем? То есть я получила способность говорить ей, мамочка, потому что мы простили друг друга. Вот пришла благодать, пришло единство, и поэтому, благодарение Господу, Он меняет нас, Его благодать действует, лишь бы мы были открыты, и спасибо Богу за сосуды, которые Бог использует, И в моем доме таких отношений не было никогда. И сейчас это перетекает в сына, потому что есть сын. И я ему говорю, что наше единство с бабушкой, это не против тебя, дорогой, это чтобы в доме было, потому что у нас были такие отношения. Если я с мамой, то бабушка в конфронтации. Если он с бабушкой, соответственно, мама в конфронтации. У нас было все очень неправильно. И на сегодня это все растекается. И вот 2 недели абсолютного просто благодать во всем. Все по любви, все в согласии. И Бог может и хочет также проявиться в каждой жизни из вас. Поэтому принимайте, доверяйте. Благодать, она действует. Бог, Он жив. Лишь бы что-то действительно происходило с нами, изначально с нами. Все, в благодати Божьей. Так что... Слава Господу! Аллилуйя! Слово, яке слово ти посієш? Ми бачимо плоди. До речі, плоди дуже швидко виростають, коли сіється істина. Чуєте? Не замішана ні на якому людському, на якій людській мудрості, напевно, так правильно буде сказати. Тому що Божа мудрість, вона понад усе. Це хіба не чудо? Ми чекаємо, часто чудо, що хтось буде зцілений. Будеш ти зцілений, бо в благодаті є все, чуєш?